кіно. Піди! Ні! Ні! Олександра Тимофєєва грає у театрі «Ляльок» 3 роки. Сьогодні вона виконує роль Табакі у інклюзивній виставі «Мауглі» та задіяна у індійських танцях. Говорить, разом з командою дуже зраділи, що їх робота увійшла у лонг-лист фестивалю премії «Гра». Адже створити цю виставу було непросто. Це, по-перше, було важко, дійсно, тому що потрібно і розмовляти, і показувати жестовою мовою, щоб це було все вірно, точно і зрозуміло. Більш того, потрібно було вчити танці, індійські, це було дуже важко. Ну і, в принципі, виразність ляльок, щоб передати все без тексту, це було теж нелегко. Вікторія Терещенко, художня керівниця Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок», говорить, не здивована, що вистава «Мауглі» увійшла у 5 кращих робіт для дітей. Спектакль дуже своєобразний. Вистава дуже своєрідна, цікава і для звичайного глядача, і для глядача, у якого обмежені можливості сприйняття звукового світу. Дуже зрозуміла, там мінімум слів, присутній сурдопереклад, який роблять актори, вони розмовляють мовою жестів, тому вистава дуже цікава. Фестиваль «Премія «Гра» – це ініціатива спілки театральних діячів України. 3 роки театри усієї країни надсилають свої відеовистави для оцінки експертам. Всього в цьому році було 83 заявки. До лонг-листа увійшло 27. Зараз 10 експертів відвідують міста України та наживо оцінюють роботи театральних колективів. З 27 мають залишитися 12, які увійдуть у шорт-лист і автоматично стануть переможцями. Вона увійшла в 5 кращих вистав для дітей. І це перегляд на відео, і журі, тобто експерти, вирішили, що ця вистава може якби претендувати на потрапляння до лонг-листу, а шорт-листу. Головні критерії – це, звичайно, художня рівень цієї вистави, також її актуальність, також акторські роботи, також, можливо, новації якісь є. Якраз в цій виставі ми знаємо, що це вистава інклюзивна, в ній є новації, тобто вона не якби звичайна зовсім, і це також було тим критерієм, який викликав таку довіру. На закритий показ інклюзивної вистави завітали представники громадської організації «Миколаївська обласна організація УТОГ». Діти слідкують за усіма рухами акторів. Голова громадської організації Ігор Порхун говорить, в минулому році вони вже бачили виставу «Мауглі», і тоді всі були в захваті. Сподівається на перемогу миколаївських театралів. Це гордість. Чому? Це гордість, що вибрали саме виставу «Мауглі», що вона потрапила в топ. Звісно, комісія буде сувора. Але, думаю, вони виберуть цю виставу, тому що в Україні аналогів немає. Результати фестивалю премії «Гра» мають оголосити 3 грудня. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.